Куда мы идем? Что там будет? Вода. Куда? Воду. Лен, куда ты идешь? Пошу тебе, як людину.
їй помалій же. Готель Драго був непоганий, Лена казала, що вона жила і в гірших. А далі їдемо звичайними дорогами до водоспаду, який ви вже бачили. І нічого не видно, і со. Саме так виглядає типова італійська гірська дорога. А їсти колись то треба? Де ми зараз знаходимося? Ми в кемпінгу. Що ти маєш таке тут? Що ти таке цікаве тримаєш в руках? Салат. Просто боїшся. А, Павло, нічого не скинув. Ну, нехай Павло. Майже 3 години. Якихось 40 нещасних кілометрів. Леді казав, більше сюди не поїде. Казав, він краще буде вдома сидіти. Обережно, ну, сходи, зараз спадеш. Макс, давай пішли. Шоколад. Напиши, почукаємо собі шоколад. Глянув. Ви там амфітеатр чи як колізей. Я читав, що це один з найбільших колізеїв в Італії. Другий чи третій, після той, що в Римі. Дивися, качка. Прокинувся, вбилися один з одного. Щось таке. Ну і хоче туристів. Мармурон.
Що ти робиш? Я тебе шукала. Або ключика, щоб чинити машину. Чи ти просто Wi-Fi ловиш? Ні, я думаю, в покрері, тут я і зловлю Wi-Fi. Ми в кемпінгу Панорамію. Зі мною їздять машинки. По березі гасають люди. Затишно тут. Щойно був захід сонця. Можу показати вам. Така краса за мною. Сонячний ударник і став. Йдемо на таку гору, тут взагалі трохи круто. Як гора називається, я не знаю, але тут буде писати. Лена йде спереду. Бункер. А з іншого боку край світу. Для озера навіть. Ага, озеро це тут. От такі так печерки. А ти казав, не ходити, там буде. Та ти лізеш? Лізу вниз. В дюру. В дюру? В темну дюру. Тобі не страшно? Трошки. У мене такі шиповані мешти, як в тебе. Ну я ж тобі казала, бери мешти. Черевики не мешти ти. Боже, якась гора для скалолазання. Ну, крутяк тут. Саме знебочко. Ми йдемо на ці Марокко. Ці Марокко було з іншого боку.